Побачити картини на дотик. Художній музей Дніпра стає доступним для відвідувачів із вадами зору. Проєкт «Дотик до мистецтва» довгостроковий. На меті повністю обладнати музейний простір для людей з інвалідністю. Спочатку знайомляться із специфікою роботи для незрячих людей. Для музейників пройдуть тренінги, де розкажуть, як супроводжувати людину з вадами зору та як словами описувати картину. Пізніше візьмуться за практичну частину. Проєкт «Дотик до мистецтва» реалізовують у рамках отриманого гранту і за підтримки Гьоте-інституту. Дізнаємося про світосприйняття людей з інвалідністю по зору. Спробуємо зрозуміти, як можна зробити експонат видимим, як налагодити взаємодію, ефективну взаємодію музей і відвідувач. Треба залучати різні канали відчуття, тобто це і слух, і дотик, і, звичайно, опиратися на ті знання, які людина вже має. Ну і також і незрячі люди є різні, є, які дуже погано бачать, яким, наприклад, може треба подивитися ближче, підійти до цієї картини, зробити рельєфну копію цієї картини для того, щоб людина на дотик змогла відчути. Ну і, звичайно, одну з найголовніших етапів відіграє звук і саме аудіодескрипція або тифлокоментар.